події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Недоторканні. Як Рада голосувала за зняття імунітету з нардепів та з чим залишила обранців? Лицарі проти чиновників. Чому міська влада Одеси виганяє фехтувальників на вулицю і хто переможе у битві за квадратні метри? Успіх без надії. Чи зможуть Брюссель та Лондон узгодити умову розлучення? Та що буде, якщо угоду не підпишуть? Авіакатастрофа на Вінниччині. Під час навчань упав військовий винищувач Су-27. Це сталося близько 17-ї години в районі села Уланів. За даними Генштабу, на місці катастрофи тривають пошуково-рятувальні заходи. Уже виявлено тіла двох загиблих пілотів. Катастрофа сталася під час спільних міжнародних навчань «Чисте небо» 2018. На даний момент особи, які пілотували український літак Су-27, а саме пілоти, інформація щодо їхньої особистості встановлюється. Під час виконання навчально-бойового польоту впав літак повітряних сил Збройних сил України Су-27УБ. Інформуємо, що пошукової рятувальної групи було виявлено тіло двох пілотів. Що саме сталося причиною катастрофи, на даний момент працюють експертні групи. Про їхні висновки буде повідомлено пізніше, коли буде зроблені ці висновки. Загибель американського пілота вже підтвердили в прокуратурі Центрального регіону. Інформація з'явилася на офіційному сайті відомства. Наразі на місці події працюють слідчі. Військова прокуратура Вінницького гарнізону вже внесла дані в журнал реєстру за статтею «Порушення правил польотів». Слідство доручили Національній поліції області. Ухвалити бюджет у першому читанні вже на цьому тижні. Такі амбітні плани ставлять перед собою депутати. І мова не стільки про працьовитість нардепів, скільки про дедлайн. Проєкт кошторису необхідно відправити до уряду до 20 жовтня. Втім, голосування може викликати неабиякі суперечки, зауваження у депутатів, вдосталь яких. Про це в наступному матеріалі. Через вчорашній вихідний сьогодні в Раді довелось перенести початок пленарного засідання, щоб перед ним затвердити порядок денний на Погоджувальній Раді. Головне питання цього тижня – бюджетна резолюція у першому читанні. Згідно регламенту, ми маємо прийняти її не пізніше 20-го числа. І тому пропонується в четвер ключовим питанням – це, власне, бюджетна резолюція, а також ряд питань, які, власне, мають відношення до бюджету. Серед суміжних законопроєктів – документ про публічні закупівлі та додаткові кошти на ЦВК. Нардепи хочуть посилити кіберзахист комісії, що напередодні виборів ніяк ніколи важливо. Та депутати більше занепокоєні тим, що необхідні витрати стануть для громадян непосильним тягарем. На 23% підвищити ціни на газ, на тепло і все, що з цим пов'язано – це вже просто зробити останній постріл в свій власний народ. І тому наша команда внесла проєкт постанови до Верховної Ради 9198 про мораторій на підвищення тарифів на газ. І я прошу негайно дати команду, голову Верховної Ради прошу, щоб комітет розглянув і щоб ми внесли на засідання Верховної Ради і проголосували за цей проєкт постанови. Зауваження до бюджету є навіть у провладній фракції. Наполягають на збільшенні соціальних виплат. Президент наполягає в бюджеті України збільшити, кардинально збільшити фінансування малозабезпечених громадян України. Це стосується і непенсіонерів, і пенсіонерів. Підняти їм можливість і підняти їм фінансування, і дати додаткове фінансування, передбачити в бюджеті, на підтримку тих громадян, які отримують дохід менший, ніж прожитковий мінімум. Але у фракціях, які не входять до коаліції, зауважень куди більше. Ми наполягаємо на тому, щоб було вирішено питання збільшення заробітних плат і перерахунок пенсій. Плюс питання субсидій по комуналці. Якщо не будуть вирішені ці питання, ми, безумовно, не можемо підтримувати бюджет, який не дає людям можливості отримати достойну зарплату. Є ще цілий ряд інших важливих питань. Наші вимоги, зокрема, це відновлення безплатного харчування дітей у школах. Друга ключова проблема – це зниження вартості ліків, збільшення обсягу фінансування по програмі «Доступні ліки». Бюджет повинен бути змінений. Ми надали свої пропозиції. Ми вважаємо, що збільшення витрат на силовиків і зменшення витрат соціальних – це неприйнятна ситуація.
Ми повинні зменшити навпаки витрати на силові структури, ми повинні збільшити соціальні виплати, соціальні гарантії. Особливо я наголошую на тому, що влітку був прийнятий Конституційним судом відмінено рішення уряду з того, щоб були зупинені соціальні виплати ліквідаторам Чорнобильської аварії. Вони повинні бути відновлені. Про те, що врахують пропозиції нардепів, буде зрозуміло у четвер під час голосування. Сьогодні ж головне завдання парламентаріїв – вирішити долю недоторканності двох депутатів від опозиційного блоку – Олександра Вілкула та Дмитра Колєснікова. Це перше питання у порядку денному. Комітет в своєму висновку чітко і ясно написав, що немає доказів достатніх для того, щоб виносити це питання в зал, так само, як і немає достатніх даних, які би підтверджували ту чи іншу провину. Ми своє завдання як комітет виконали, надали депутатам всю повноту інформації щодо як змісту подання, так і змісту заперечень, так і наші висновки з цього питання. Важко прогнозувати, це часто буває політичним рішенням, а не виключно правовим. За зняття недоторканності депутати взялись, не гаючи часу. До Ради приїхав генеральний прокурор. Правда, перед цим під куполом встигли скласти присягу два обранці. Вони замінять нардепів, які пішли працювати до ЦВК. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Вадим Свиридонов. Подробиці, телеканал «Інтер». Отже, яке звинувачення висунув генпрокурор, кому саме з народних обранців і що вирішили їхні колеги, розкаже Ксенія Барвіненко, вона знає усі подробиці. Розглядали подання на зняття недоторканності зі співголови фракції опозиційного блоку Олександра Вілкула у напівпорожній залі. Звинувачення ГПУ, зловживання службовим становищем. Нібито на посаді голови Дніпропетровської ОДА Вілкул передав державну землю в приватні руки. І таким чином спричинив державі збитків на мільйони гривень. Два рішення суду підтвердили, що голова районної держадміністрації, діючи по вказівці пана Вілкула, змінив незаконно цільове призначення землі, а керівництво товариства з обмеженою відповідальністю внесло на 3 мільйона гривень менше відшкодувань, згідно розпорядження обласної державної адміністрації, підписано паном Вілкулом, ніж мав би отримати український бюджет. Збитки для державного бюджету сягнули 3 мільйонів гривень. Втім, за словами Вілкула, прокуратура побудувала звинувачення на законах, що втратили чинність ще в 2001-му, за 10 років до того, коли ГПУ перевіряла його діяльність на посаді очільника області. Сам Вілкул заявив, що землі залишилися державними, але здавалися в оренду, і гроші надходили в бюджет країни. Слідчі звинувачують мене у порушенні якихось нормативних актів, які багато років тому втратили свою силу. Останній в 2001 році. Більше нічого в цій справі немає, щоб вам не розповідали. ГПУ ставить мені у вину передачу 20 гектарів землі із земель державного запасу в оренду Орджонікідзевському гірничо-збагачувальному комбінату, що само по собі не є злочином і є в рамках повноважень голови ОДА. Це важливо, тому що прокуратура свідомо спотворює правду і замовчує невигідні їй факти. До того ж, Вілкул в парламенті заявив про тиск на свідків і шантаж від ГПУ і показав відеодоказ. Підвозять в камеру, яка зовсім не топиться в грудні місяці. Я там знаходжусь сутки, потім мені пред'являють підозру, що я наніс своїми діями державі збитки на 5 з лишнім мільйонів гривень. Ну і сліди кажуть, що це все, до вас питань ніяких не буде, дайте покази на Вілкула. Зібратися під куполом нардепи не змогли і для голосування. Лише 137 депутатів підтримали зняття недоторканності з Олександра Вілкула. 137. Прошу показати по фракціям. А вже під час вечірнього засідання в парламенті розглядали ще одне подання на депутата від опозиційного блоку Дмитра Колєснікова. І вже традиційно ГПУ закидає йому зловживання службовим становищем. Нібито в 2012 році, обіймаючи посаду голови агентства Держмайна, Колєсніков допоміг передати приміщення науково-дослідного комплексу в Дніпрі в приватні руки. Я не можу звинувачувати і не звинувачую пана народного депутата Колєснікова у приватизації цього підприємства. Ми його звинувачуємо фігурально в тому, що він відкрив ворота для цього.
надав юридичну можливість подальшим злочинним діям інших чиновників. Замість того, щоб стояти на сторожі ввіреного йому майна, яке має особливе стратегічне значення, він дозволив вивезти з цілісного майнового комплексу два цехи, а для маскування своїх дій він промисловий корпус назвав їдальнею, а лабораторний корпус назвав спортивним. Сам же нардеп стверджує, що підприємство в той час було збитковим, і керівництво прагнуло здати приміщення в оренду, щоб погасити заборгованість. Для здійснення злочину, в якому мене звинувачують, у мене не було ані мотиву, ані умислу, ані повноважень. Заклад колись всесоюзного значення з 1991 року практично залишився без контрактів. Кількість його співробітників, вдумайтесь, шановні колеги, з 1500 працівників зменшилось до 100, а наукових співробітників не налічується навіть 20 на сьогоднішній день. На інституті мертвим тягарем висіла чимала заборгованість перед пенсійним фондом, і вона сягала більше як 5 мільйонів гривень. І податкова заборгованість в 1,5 мільйона гривень. Не знайшло підтримки в парламенті і подання на Дмитра Колєснікова. Лише 163 нардепи із 226 необхідних повірили у звинувачення ГПУ. Ксенія Барвіненко, Юлія Жешко, Володимир Самченко, Вадим Свірідонов та Сергій Єрьоменко. Подробиці – телеканал «Інтер». Багатотисячний протест перед Кабінетом міністрів анонсували в парламенті соціал-демократи і профспілки. Акція за права незахищених верств населення має відбутися вже завтра. За словами нардепа Сергія Капліна, до таких дій українців підштовхнула бездіяльність влади. Адже усі офіційні звернення виявились марними. Зокрема, це стосується перерахунку пенсій, доступності субсидій та виплат заборгованості по заробітнім платам. Звертаюся до кожного українця, кожного, хто вважає себе простою людиною, людиною праці. Завтра ви маєте бути на вулиці біля Кабінету міністрів України. Завтра ми з вами повинні почати боротьбу за субсидії і право вижити восени, перезимувати. Будь-які вмоляння уряду, будь-які звернення до Верховної Ради України, до перших осіб держави не мають жодного наслідку. У Швейцарії арештували майно банкіра Сергія Курченка на суму 2 мільйони доларів. Про це повідомила речниця генпрокурора Лариса Зарган на своїй сторінці у Фейсбуці. За її словами, у ході досудового розслідування ГПУ про підозру також повідомили службовим особам ПАТ «Брокбізнесбанк». Ця установа, за даними слідства, була підконтрольна учасникам злочинної організації. У Швейцарії встановили один з рахунків, на який перераховували нелегальні гроші. Наразі ці кошти арештовані. На передовій сьогодні били зі 120-го калібру. Заборонене Мінськом озброєння бойовики застосовували поблизу Водяного. Загалом противник відкривав вогонь 6 разів. Стріляли прицільно. Гарячі точки – Станиця Луганська, Чурмалик, Гнутове і Широкине. Втрат серед українських військових станом на 18-ту годину немає. Зарплата військових має бути підвищена. Про це сьогодні заявив президент України. За словами Петра Порошенка, солдат має отримувати 10 тисяч гривень, а ті, хто служать на передовій, не менше 21 тисячі. Глава держави сьогодні відвідав Яворівський полігон та подивився на нові гуртожитки для військових. Більше розкаже Галина Якушко. Пів тисячі військовослужбовців приїхали на один день, аби набути новий досвід, вивчити засоби воєнного зв'язку. До 25 кілометрів є можливість прокладувати оці от польові лінії зв'язку з комутатором і з польовим телефонним апаратом. Військовий інструктор показує телефонну лінію для комунікації в надзвичайних ситуаціях. Розмови по ній неможливо прослухати. Такі технології використовують на сході України для зв'язку між блокпостами. Найнадійніший телефон на сьогоднішній день. По польовим будь-якій рації можна прослухати, а телефон без прослушки. Тільки якщо хтось підключиться паралельно, безпосередньо на дріт. Плюшеві ведмедики, банка з-під коли чи гумова шина. Президенту України військові розказують, у будь-який з цих предметів можна закласти вибухівку. Ніхто уваги не звертає, так? Лежить на дорозі, при наїзді колесом, а при нажиманні ногою стане на нього,
От дивіться, я нажимаю, засвічується лампочка. Це означає, що детонатор спрацював. Важлива проблема, на думку Петра Порошенка, забезпечити для військових нормальні умови життя. В казармі має бути санвузол, пральна машина, ліжка та меблі. Саме таку продемонстрували главі держави. Я вважаю ненормальним, коли лише 5-10% тих, кому положено житло, отримають житло у власність. 90% звільняються з армії, не отримавши нічого. Ми маємо захистити військовослужбовця. Якщо він прослужив, офіцер, 25 років в армії, сума фінансової компенсації має бути достатня для того, щоб людина могла себе забезпечити з урахуванням можливого іпотечного кредитування, застави, житлом там, де він вважає за потрібне. Президент провів також нараду з терористичної оборони, обговорювали нову систему харчування для військових та подальше будівництво сучасних гуртожитків. Галина Якушко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. У Краматорську взялися за психологічну реабілітацію бійців. Там стартувала серія семінарів для військовослужбовців та психологів. Їх навчатимуть виявляти на ранній стадії ознаки, які можуть призвести до самогубства чи вбивства. Які методики використовують, бачив Руслан Смещук. Невеличкий зал, всередині майже сотня офіцерів і капеланів. Ініціатор таких тренінгів, головний військовий прокурор Анатолій Матіос, каже, тематика, звісно, не в компетенції його структури. Але саме військова прокуратура має справу з проблемами, зумовленими недосконалістю програм психологічної реабілітації. Майже 900 військовослужбовців загинули, не приймаючи бойових діях участі. Це самогубство, більше 600 випадків, і це умисні вбивства, які заподіяні іншим особам, як наслідок посттравматичного розладу. Поспілкувавшись з керівництвом Науково-дослідного інституту психіатрії і наркології Міністерства охорони здоров'я, підтримавши абсолютно командуючого операції об'єднаних сил генерала лейтенанта Наєва, ми знайшли форму без відриву віднесення військової служби саме в зоні АТО, як пілотний проект, провести тренінг. Один із розробників тренінгу – директор Інституту психіатрії Ірина Пінчук. Саме спеціалісти цієї установи детально аналізують анкети усіх військових, які вчинили самогубство або вбивство. Тож ці висновки були враховані під час підготовки до тренінгів. Ми розглядали питання і першої психологічної допомоги, і гострої реакції на стрес, і посттравматичного стресового розладу, особливості цього захворювання у військовослужбовців. Дуже такі важливі, актуальні питання, які сьогодні не дуже широко розголошуються. Це депресії серед військовослужбовців, зловживання і залежність від психоактивних речовин, суїциди. Сьогодні на цьому заході ми зібрали майже 100 таких офіцерів, медиків, яким буде надано тренінг, за результатами якого вони отримують відповідні сертифікати і зможуть на упередження робити так званий скринінг або вивчення ознак можливих посттравматичних розладів у осіб, які приймають участь у бойових діях. Тобто за калькою, яка розроблена світовими державами. Офіцерів будуть навчати розпізнавати у підлеглих небезпечні ознаки бойового стресу, які можуть призвести до фатальних наслідків і просто не допускати біди. Командуючий УОС, який теж був присутній на тренінгу, заявив, в останній час ситуація покращилася. Ми добилися зменшення небойових втрат в особовому складі. Це було здійснено завдяки широкому використанню мобільних груп внутрішніх комунікацій, які надсилаються Генеральним штабом. Нами започаткований проєкт щодо проведення реабілітації безпосередньо в районі проведення операції. У цьому військовим допомагає місцева адміністрація. Так, спільно нещодавно запустили пілотний проєкт психологічної реабілітації у Святогірську. Поки що цей центр працює при госпіталі ветеранів війни в Святогірську. На жаль, небагато військовослужбовців можемо забезпечити психологічне їх розвантаження, психологічну реабілітацію з урахуванням, по-перше, відсутності такої кількості фахівців. Подібний центр плануємо створити ще, можливо, в Лимані. Зараз ми це питання розглядаємо.
Тренінг триватиме ще декілька днів. Далі під керівництвом спеціалістів із Сполучених Штатів. Руслан Сміщук, Богдан Савруцький та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Питання України залишаться пріоритетними для парламентської асамблеї НАТО. Про це сказала президент асамблеї Раса Юкнєвічана на зустрічі з українським прем'єром Володимиром Гройсманом. Литовський політик обійняла посаду в вересні цього року, і візит до України став одним із перших для неї. Володимир Гройсман привітав її з призначенням і підкреслив, важливо, що посаду голови асамблеї обіймає представниця дружньої до України Литви. Україна – частина європейського цивілізованого демократичного світу. І насправді сьогодні ми відстоюємо це право зі зброєю в руках. І протистоїмо агресії Росії. Ми розуміємо, що наше основне завдання – це домогтись миру. І цей мир має відбутись в тому числі шляхом відновлення українських кордонів і відновлення територіальної цілісності. Угорщина продовжить блокування комісії Україна-НАТО на рівні міністрів. Про це заявив очільник МЗС Угорщини Петер Сіярто під час зустрічі з міністром закордонних справ України Павлом Клімкіним у Люксембурзі. Єдине, що узгодили, це змінити назву посади уповноваженого із Закарпаття, але його обов'язки буде збережено. Консультації продовжаться вже наступного тижня, розповів Павло Клімкін. Угорська сторона свої дії пояснює відсутністю прогресу із законом про освіту. Скандальна аварія на Хмельниччині. У Шепетівці правоохоронець збив на зебрі двох жінок. Нині за життя однієї з них борються лікарі, а рідні побоюються, що винуватець ДТП уникне відповідальності. Чому? Усі подробиці з'ясовували наші кореспонденти. 7 переломів черепа, 7 гематоми, забої. Там таке страшне. Перелом таза в двох місцях. Ну, я не можу описати. Віктор Ковальчук майже за 40 років роботи на швидкій врятував не одну людину. Тепер бореться за життя дружини. Я був вихідний і перезвонили працівники нашої служби, що сталося ДТП. Сказали, що дуже невтішні новини. І їдьте терміново в лікарню, бо дружина в край важкому стані, що її збила машина. Галина зараз у реанімації Шепетівської лікарні, у комі. Їй уже зробили операцію. Біля відділення чергує син потерпілої. Показує на мобільному фото з місця ДТП. Каже, їхав у гості до батьків, але довелося повернути в лікарню. Я тільки застав машину і калюжу крові. Оце все, що я бачу. Ну, біологічні рештки наші. Галина не єдина, хто постраждав того дня. У травматології її подруга Наталія. Приходила на переході. І після цього я нічого не пам'ятаю. Травматолог із сусіднього міста став свідком аварії. Саме приїжджав поруч, і його відеореєстратор зафільмував, як усе сталося. Саме він першим заходився надавати першу допомогу постраждалим. От момент збиття. Там вже жінка лежить. Перехрестя вулиць Судилківської та Старокостянтинівського шосе. Жінки йшли по зебрі, коли їх збив Форд Фієста. Місцеві жителі стверджують, не помітити пішоходів на цьому місці просто неможливо. Свідки кажуть, водій був на підпитку. Поліція каже, давай будеш дихати, щоб здати це. Він каже, я дихати не буду, тільки кров візьмете з мене. Я до нього підійшла, нагнулася, взяла лице його, і, ну, щоб понюхати, а від нього тхнула алкоголю. Як пояснив водій медикам швидкої, він начебто відчув себе зле за кермом. Більше нічого не пам'ятає. Згідно карточки, які написали наші співробітники, на першому місці алкогольне сп'яніння, забій грудної клітини. Вже відомо, що за кермом Форда був керівник Шепетівського міськрайонного відділу з питань пробації. Його теж забрали у лікарню, але за кілька годин виписали. Ми спробували знайти цього чоловіка на роботі, але там його немає. Ми не знаємо, в лікарні. І ніякої інформації я вам не можу дати по цьому питанню. У поліції за фактом ДТП відкрили кримінальне провадження. Але рідні побоюються, що аварію не будуть розслідувати. Він дуже нагло себе вів. Він, коли приїхали брати у нього аналіз крові, сечі, то він дуже вів себе зухвало. Перше, що він відмовився від проходження драгера на місці ДТП, ну, також відмовився надавати кров. До жінок, яких збив на дорозі, чоловік не навідувався. Рідні постраждалих сподіваються, що слідство буде справедливим, а винуватця покарають. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Хмельницька область.
Тисячі врятованих життів на рахунку Київського центру кардіохірургії. Там працюють кращі спеціалісти з усієї України, проте для операцій на серці потрібна сучасна, дорога техніка. Хто і як допомагає центру її закуповувати, дізнавалася Лариса Зубенко. Павло потрапив до центру кардіохірургії з Одеси. Йому потрібна була термінова операція на серці. Порушилась робота артеріального клапана. Вона по життєвим показателям треба було, тому що практично різниця давлення внутрі серця з двох камер, різниця давлення, градієнт, якщо так і по-новичному, був дуже високий. І, в принципі, без цієї операції перспектива була не блестяща. Я рад, що в нас в Україні є такий центр, которым можно гордиться, по всей видимости, он где-то на мировом уровне. Врятувати Павла лікарям допоміг апарат штучного кровообігу, який замінив серце під час операції. До речі, у Київському центрі кардіохірургії щодня проводять до 7 таких операцій. Пацієнти – відновмовлят до людей похилого віку. Апаратів штучного кровообігу тут 6, втім більшість старі. Сьогодні клініка отримала 7-й апарат шведського виробництва. Гроші на нього, а це більше 9 мільйонів гривень, виділив фонд Бориса Ложкіна. Я думаю, що частный центр Цюриха позавидует, зная, что у нас есть такой аппарат. Но мы бы, наверное, не выжили, если бы мы не имели помощь. В данном случае с 2015 года, так, если я не ошибаюсь, наш центр получил помощь от благотворительного фонда Бориса Ложкина около 20 мільйонів гривень. Кошти на медапаратуру зібрали на благодійному аукціоні, де були представлені твори сучасних українських митців. Засновник фонду Борис Ложкін розповідає, перший аукціон провели ще 2015-го. Тоді й почали допомагати Київському центру кардіохірургії. Об'єднати зусилля меценатів, українських художників, для того, щоб спасати, прежде всего, маленькі українські дитячі життя, коли ми бачили операції, які робилися для дітей, весом меньше 2 кг на сердце. Это совершенно невероятно. И я очень надеюсь, что благодаря нашей помощи и золотым рукам наших хирургов тисячі українських дітей будуть спасені. Представники фонду кажуть, співпрацю з центром кардіохірургії продовжуватимуть. Наступний благодійний аукціон відбудеться наступного року. Лариса Зубенко, Валентин Білич, подробиці, телеканал «Інтер». Як виживати маленьким селам і об'єднаним громадам? Своїм досвідом у Харкові ділилися поляки. Там відбувся вже третій польсько-український форум місцевого самоврядування. Обговорювали, як і де заробити гроші та залучити інвестиції. Ще одне важливе питання – енергоефективність. Подробиці у нашому матеріалі. Зекономлені гроші – зароблені гроші, кажуть експерти Польсько-Української господарчої палати. У 5 територіальних громадах на Харківщині вони запровадили пілотний проєкт з енергозабезпечення. Поляки розповідають, взялися за це ще в 90-х, коли зрозуміли, скільки можна зекономити. Знаєте, енергія, вона не дешевлая. Вона буде кожен рік дорожче. Тоді ми почали рахувати гроші, подумали, що енергоефективність – це хороше направлення. Витрати на комуналку можна скоротити наполовину, запевняє голова Чкалівської ОТГ. Після створення об'єднаної громади тут вирішили кожну копійку вкладати у реконструкцію і утеплення дитсадків, шкіл та амбулаторій. 40 мільйонів дали область та Мінрегіонбуд. На черзі встановлення гібридних мінікотелен, щоб здешевити для людей опалення. Мы позабирали у всех компаний, которые обеспечивали нас теплом, свои котельные. И мы начали сами себя топить. В этом году мы просто на том, что забрали у них, мы понизим цену этой геокалории. Польські експерти провели енергоаудит у Чкалівській громаді і надали свої рекомендації, як зробити ще краще. Радили поляки і як подолати ще одну проблему – трудової міграції. Кажуть, треба фінансувати освіту і створювати умови для молоді. За 2 роки Польща допомогла відновити на Харківщині 35 дитсадків та виділила 150 мільйонів гривень для реконструкції шкіл. Самі розумієте, нема більше інвестицій в людей, як покращення рівня освіти, покращення життя, щоб клієнтів тієї соціальної допомоги стало як можна менше. Співпраця з Харківщиною цікавить і польських бізнесменів.
Харків стає центром українсько-польських відносин. Минулого року був візит президента Польщі, також голови Сейму і потужна велика делегація польських наших партнерів на економічному форумі, який відбувся 2 тижні тому. Це велика така запорука нашої подальшої співпраці і нинішніх результатів. Результат ми маємо. Плюс 50% товарообороту, а наші підприємства збільшили експорт до Польщі майже вдвічі. Голови харківських ОТГ часті гості у Польщі. Децентралізація там пройшла ще у 90-х. Переконані, європейський досвід не треба копіювати всліпу. Варто вивчати чужі помилки, щоб не припуститися їх самим. Світлана Шикер, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харків. Нове обличчя на переговорах у Мінську. На сьогоднішньому засіданні тристоронньої контактної групи Україну представляє радник президента Руслан Демченко. Про це під час брифінгу повідомила представник України у гуманітарній підгрупі Ірина Геращенко. За її словами, делегували Демченка тимчасово. Ім'я людини, яка замінить Леоніда Кучму на постійній основі, президент Петро Порошенко оголосить пізніше. Представник офіційний України в тристоронній контактній групі буде призначений президентом України. І саме президент України має оголосити це прізвище, але очевидно і 100%, що це буде патріотична, фахова людина, яка гідна і достойно представлятиме позицію України в Мінську, так як це завжди і відбувається. Недоступна освіта. На Черкащині сільські діти не можуть дістатися до школи. До червня учня возили автобусом, але з нового навчального року місцеві чиновники відмовилися за нього платити. Чому і як тепер викручуються батьки? Відповіді шукав Станіслав Кухарчук. Ну, сок – це обов'язково, а там що вже побачимо. Галина Васильівна з 4-річною онучкою Софійкою нерозлучні. Батьки працюють, а по діти малечу ніде. Сільський садок та школу закрили ще 2 роки тому. Жінка каже, досі можна було возити в садочок у Городище шкільним автобусом. Але після того, як село стало частиною ОТГ, район перестав надавати транспорт. До Городища 11 тут, недалеко. А до Мліва, ну, що хай ще кілометрів 15. Мабуть, навіть і більше. Майже всі дошкільнята Буду Орловецької тепер сидять вдома. Возити у Городище або в Мліїв батьки не можуть. І якщо з малечої селяни якось викручуються, то школярі усе ж мають навчатись. Автобус є гарний. І для того толку нема ніякого в селі. У Віри Синчак син приїздить додому тільки на вихідні. А майже весь тиждень живе у Городищі, у побратима свого батька. 2 роки тому він загинув під час виходу із Дебальцевого. Я вдома могла подивитися, чи він ті уроки зробив, чи він їх не зробив. А там дзвоню до нього. Ти зробив руки? Зробив. Після об'єднання в ОТГ батькам школярів Буду Орловецької керівництво громади обіцяло надати автобус, якщо приведуть дітей у Мліїв. Але ті категорично відмовились. Адже до села все одно треба їхати через Городище. Районний відділ освіти самостійно фінансувати автобус теж не може. Просили голову громади допомогти, однак в ОТГ не погодились. Прокладається маршрут тільки через Городище, іншої дороги немає. Провозиться просто 3 заклади для того, щоб потрапити у власну школу. За законодавством, забезпечувати школярів автобусом мають коштом місцевих бюджетів. У голови ОТГ інша думка. Законодавець чітко не вказав органу місцевого самоврядування, де знаходиться навчальний заклад, чи проживає людина. То якраз навчальний заклад і несе відповідальність за надання дитині залучення її до освітнього процесу. Поки чиновники вирішують, хто платитиме за перевезення, батьки учнів витрачають останні гроші, щоб наймати дітям квартири у райцентрі або щодня возити їх самотужки. 2 родини вже перевели своїх дітей на навчання екстерном. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область. В Одесі просто неба можуть опинитися спортсмени, які виборюють для України золоті медалі на першостях світу. Асоціацію історичного фехтування з приміщення намагається виселити місцева влада. Про битву лицарів із чиновниками розкаже Андрій Анастасов. Підвал будинку в центрі Одеси. 150 квадратних метрів вже 10 років займає Асоціація історичного фехтування та реконструкції. Тут спортсмени з цієї громадської організації проводять тренування та теоретичні заняття, ремонтують у майстерні обладунки, панцирі, кольчуги та шоломи.
Щороку фехтувальники переукладали з міськрадою договір оренди та залишалися тут на пільгових умовах за одну гривню на рік. І ось несподіванка. Минулої осені департамент комунальної власності відмовився продовжувати угоду без будь-яких пояснень. Потім ми там, скажімо так, неофіційними путями розмовляли, нам сказали, що, скоріше всього, наше поміщення комусь подобалося і його оплатили. Після того ми пытались несколько раз пробиться через, скажем так, бюрократичну волокиту в наш городской совет, но наші письма исчезали в ньому. У вересні можновладці взагалі звернулися з позовом до суду, щоб виселити асоціацію на вулицю. Перше засідання відбудеться наприкінці жовтня. Бійці, які тричі на тиждень відточують тут техніку та удари, навіть не уявляють, де будуть тренуватися, якщо чиновники доб'ються свого. И опять же, во дворе ты не можешь поставить такое и выйти вот с таким. И, я не знаю, что я буду делать, я не знаю, что мои одноклубники будут делать, потому что действительно для нас это помещение, это как второй дом. Слід зауважити, що найкращі з одеських фехтувальників регулярно посідають призові місця на міжнародних змаганнях та виступають за національну збірну України, яка, до речі, навесні минулого року у фінальному поєдинку Чемпіонату світу в Барселоні сенсаційно перемогла збірну Росії. Смотрите, Україна ломить, ломить Україна! Слава Україні! То, что мы победили, это очень серьезная работа Киева, Харькова, Одессы. Такой победы у нас не было много лет. Ми намагалися отримати коментар у профільному департаменті Одеської міськради, проте чиновники прислали довідку, в якій лише констатували наявну ситуацію, а на прохання пояснити, чому саме виселяють спортсменів, відмовилися говорити. Андрій Анастасов, Ігор Механошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. У Дніпрі ліквідували підпільне виробництво спирту. Масштаби вражають. Вилучено готової продукції майже на 7 мільйонів гривень. Податкова міліція Києва та СБУ провели обшуки в рамках операції «Акциз-2018». Конфіскували близько 25 тисяч літрів спирту сумнівної якості, а також обладнання. Його вартість оцінюють у 300 тисяч гривень. Організаторам підпільного виробництва загрожує до 10 років за ґратами. Вчорашнє захоплення заручниці в німецькому Кельні могло бути терактом. Таку версію також розглядає місцева поліція. Мовляв, зловмисник, який був вихідцем з Сирії, заявив, що він член Ісламської держави. Нагадаю, напередодні невідомий зайшов до Макдональдсу поблизу залізничного вокзалу в Кельні та кинув у відвідувачів коктейль Молотова. Постраждала 14-річна дівчина, після чого нападник увірвався до аптеки неподалік та взяв у заручники жінку. Після спецоперації зловмисника знешкодили. Відставка міністра внутрішніх справ чи навіть розвал керівної коаліції у Німеччині тривають політичні суперечки після земельних виборів у Баварії. Кого зробили винним у поразці, знає Тетяна Логунова. Хто винен і що робити, фіаско Християнсько-соціального союзу в Баварії не дає спокою лідерам правлячої коаліції. Результати цих земельних виборів точно матимуть вплив на політичну ситуацію в країні загалом. Питання лише в тому, який сценарій різні – від відставки міністра внутрішніх справ до розвалу коаліції. Покарати за погані результати партії потрібно лідера. Такі заклики вже голосно лунають у лавах ХСС. Мовляв, Хорст Зеехофер, який, окрім поліцили, очолює ще Міністерство внутрішніх справ, завдав шкоди іміджу партії через свої постійні сварки з партнерами по коаліції. Втім, як саме карати Зеехофера, однопартійці поки що не визначилися. Одні пропонують відкликати його з міністерської посади, інші – обрати нового лідера партії. І вже скликають екстрений з'їзд політсили. Це може бути великий партійний з'їзд або ж зустріч у вузькому колі. Але настрій такий, що його необхідно проводити. Неспокійно і у лавах соціал-демократів, які теж втратили у Баварії багато голосів. Втім, вони вважають, що винен не Зеехофер, а велика коаліція. Ездеки, які не дуже хотіли брати участь у формуванні уряду після виборів у Бундестаг, тепер думають про вихід із кабінету. Мовляв, їхні виборці незадоволені форматом великої коаліції, в якому вже не видно великої різниці між партіями.
Керівництво партії повинно проаналізувати результати виборів і зробити усе, щоб знову завоювати довіру людей. Це може зробити тільки така соціал-демократична партія, яка буде чітко відрізнятися від християнських демократів. Доля великої коаліції може вирішитися вже за два тижні, коли відбудуться вибори у землі Гессен. Поразка партії правлячої коаліції ще й там загрожує політичним землетрусом, масштабнішим за баварський. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Критична доба для Великобританії. Уже завтра має вирішитися доля Брекзиту, і все більше ризик, що Лондон та Брюссель не зможуть узгодити умови розлучення. Чи наважиться Британія вийти зі складу ЄС, грюкнувши дверима, розкаже Світлана Чернецька з Лондона. Лише диво може врятувати безрезультатні перемовини між Лондоном та Брюсселем. За планом Брекзиту, вже завтра на саміті європейських лідерів сторони мали б підписати узгоджений сценарій розриву стосунків. А в березні Британія спокійно та злагоджено покинула б ЄС. Але ні, домовитися щодо співжиття після Брекзиту виявилося складніше, ніж могли уявити. Я досі вірю, що краще ніякої угоди, аніж погана. І я досі працюю над найкращим результатом для Сполученого Королівства, а саме доброю угодою з Євросоюзом на майбутнє. Але, звісно, ми продовжуємо підготовку до ситуації, якщо домовитися не вдасться. Ризик виходу Британії зі складу ЄС без підписання угоди високий, як ніколи. Про це відверто говорить президент Європейського Союзу у запрошенні на саміт, яке розіслав лідерам 28 країн. Втім, Дональд Туск підкреслює, що надія на успіх залишається і закликає обидві сторони не здаватися. Тереза Мей на саміт до Брюсселю теж прибуде. Втім, залишить його першою. Уже без британського прем'єра решта лідерів вирішуватимуть долю Брекзиту. Що ж, момент істини мусить настати в будь-якому випадку. Було зрозуміло, що переговори будуть непростими. Наша позиція така: ЄС має бути єдиним і працювати над угодою, яка буде вигідною обом сторонам. Ми, звісно, сподіваємося на краще, але готуємося до найгіршого. Якщо буде на те добра воля колег місіс Мей, вони не спішитимуть виганяти Британію без домовленостей. І зберуть додатковий екстрений саміт у листопаді. Такий собі останній шанс досягти консенсусу. І вже завтра буде видно, чи готові сторони йти на поступки одна одній. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Федеральний суд США відхилив останній позов порноакторки Стормі Деніелс проти Дональда Трампа. Деніелс подала до суду ще у квітні, коли опублікувала фоторобот невідомого чоловіка, який загрожував їй за розголошення інформації про стосунки з Трампом. Сам президент назвав зображення липою. Акторка у відповідь звинуватила його у наклепі. Суд став на бік президента і назвав публікацію риторичним висловлюванням. Містер Нескромність у США. Хвиля критики через картину, яка випадково потрапила в кадр під час телеінтерв'ю Дональда Трампа. Що на ній зображено і який секрет про полотно навіть сам президент не знав? Дмитро Онопченко у всьому розібрався. Гучне інтерв'ю Дональда Трампа CBS News несподівано дало ще один привід для обговорень. На відео, знятому в Білому домі, в особистій їдальні президента, у кадр випадково потрапила картина на одній із стін. Коли стоп-кадр збільшили, здивуванню не було меж. На картині за одним столом зібралися найвідоміші президенти-республіканці, які коли-небудь очолювали країну. Аврам Лінкольн про щось говорить із Дональдом Трампом, який п'є свою улюблену дієтичну колу. Скандал зараз страшенний. Дональду Трампу дорікають нескромність, звинувачують у тому, що він намагається вписати своє ім'я в історію, а на це, мовляв, не заслуговує. Причому преса себе ще стримує, ставиться до цього іронічно. Але соцмережі просто вибухнули їдкими коментарями. О Боже, невже це висить у Білому домі? Зробимо трохи більш реалістичним. Правду кажучи, точніше буде ось так, беручи до уваги дієту Трампа. Так от вона, та картина, в яку має бути вбудований шредер. А преса стала з'ясовувати, хто автор полотна і, головне, як воно потрапило у Білий дім.
За правилами, глава держави дійсно може прикрашати стіни своєї резиденції картинами, але зазвичай їх тимчасово брали у музеях. Це були класичні полотна, а не те, що зараз. У прес-службі Білого дому цей інцидент взагалі не коментують, а з неофіційних джерел преса дізналася, що начебто цю картину Трампу подарував один з конгресменів. Причому поскупився, і це не оригінал, а надрукована на принтері копія. Оригінал зберігається вдома у художника, який миттєво став знаменитим. Його тепер на всі телеефіри запрошують. Енді Томас давно пише в цьому стилі. Ось, наприклад, його робота «Президенти-демократи грають в покер». А ось президенти-республіканці влаштували більярдний турнір. Але тільки робота із Трампом несподівано зробила Томаса знаменитим. В ефірі CNN він розповів, глава держави йому навіть дзвонив, розхвалював картину. Трампу своє зображення дуже сподобалось. Але в розмові з ним художник не сказав про одну важливу деталь, яку розголосив лише зараз. На картині за спинами чоловіків-президентів є жінка, яка, виявляється, готується зайняти їхнє місце. Так ось, це і є перша жінка серед республіканців, яка підходить, щоб зайняти своє місце за столом. Це те, що має статися. Рано чи пізно саме жінка очолить країну. Ймовірно, якби Дональд Трамп знав про цей момент, то всієї історії не було б взагалі. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Більше новин, як завжди, на нашому сайті, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі.